Привіт, я Паша, це Бігус.Інфо і наш другий випуск багатосерійних страждань росіян «Злидні.ру», ну або «Скріпоносці». Обидві назви в десяточку. Про що це все? Про біль, потуги, сльози, ненависть і крик душі росіян. Цим бальзамом на українські душі самі руські діляться у своїх периферійних ЗМІ, щодня сповіщаючи про те, що сьогодні закінчилось ось це, здорожчало ось це і повністю зникло ось це. Все це чтиво вивчають наші колеги з сайту «Наші гроші», діляться знахідками із нами і зі світом. Ну а ми адаптуємо радісні новини у відеоформат. Щоб у вас не виникало питань, а як же працюють санкції проти Росії, працюють. І боляче б'ють по найбанальнішим потребам росіян. Причому оце по найбанальнішим зачіпає якраз найбільше. Приємно. І якщо вам цей формат подобається, то просто зараз ставте лайк цьому відео і поширюйте його, щоб і вашим друзям стало трохи більш радісно. Бо так, на підході черговий, вже 5-й за ліком пакет санкцій від ЄС. Анонс хороший. Ембарго на постачання російського вугілля, заборона транзакцій з 4 найбільшими російськими банками, чергові обмеження в імпорті та експорті і недопуск компаній країни-терориста до європейських публічних закупівель. Звучить, звісно, круто, але довго. Цього мамонта нам ще їсти і їсти. Плюс росіянин не відчуває змін у своєму житті від слів ембарго і публічні закупівлі. Вірогідно, він і слів таких не знає. Життя росіянина змінюється, коли він пожерти собі купити не може. Кросівок немає, кіно пропало, сахара нет. Ось тоді приходить сум. Якраз про такі кейси ми і розповідаємо. Свіжа підбірка вже за хвилину, а поки що 2 слова про поточне. Перше, нас тут вже 551 тисяча. Це здорово. Страшенно вдячний до уваги до каналу і до всього, що ми робимо. Це приємно, ми стараємось. Якщо ви щойно підписались на канал, після перегляду заходьте дивитись більше. Та обов'язково пишіть в коменти, які формати вам подобаються. А якщо вам прям сильно подобається, підтримуйте нашу команду на Патреоні або за лінком під відео. За це від Бігуса, який вигрібає донати на забезпечення наших бійців, окрема подяка. Все, всі заготовки використав, погнали! Лікарі на Росії вже прямим текстом говорять пацієнтам «робіть операції або зараз, або…». У Новосибірську лікарі з організації «Варікоза Нет» розказали журналістам з видання NGS.ru, що в них проблеми з поставками препаратів, необхідних для проведення операцій. Ну, як проблеми? Препаратів нема. Що вкрали чи завезли контрабасом – те їхнє. Слово лікарю-флебологу Владимиру Тимофеевичу Лобашову. Сейчас медицина глобальна. В Новосибирске пациентов лечат с помощью того же оборудования и препаратов, что и, например, в Германии. Но в нынешней ситуации это сыграло с нами злую шутку. Пока таких препаратов или аналогов в Росії нет. Аналогів нет? Десь я вже це чув. Коротше, вони збираються зараз використовувати менш сучасні аналоги. Цікаво, а наскільки менш сучасні? Пилка? Сокира? У вас варикоз? Вибачте, ампутуємо вам ноги. З іншого боку, туди зараз стільки покалічених з України привозять, що це можна буде навіть якусь національну програму підтримкою об'єднати. А трєш ногу раді ветерана спецоперації. З них станеться. Ну і так, окрім менш сучасних аналогів, тут ще й ціни піднімуть. Слово директору клініки Катерині Анатоліївні Титовой. Пока нам удавалось не менять прайс, хотя закупки производим уже давно по новым ценам. Шприц вместо 8 сейчас стоит 15 рублей. Рулон простыней на 40% дороже. И так со всеми расходниками. Мы будем поднимать цены, у нас просто нет выбора. Тільки цивілізований світ відійшов від видовищних бойових росіян за цукор. Блять, смотри. Женщина 5 ограничений. Вам не пробьют на кассе. Вам не пробьют, можете не хватать. Аж тут нове, недосяжне благо цивілізації почало зникати з полиць. Челябинські «Ізвєстія» пишуть, що мешканці набережних човнів почали скаржитись на зникнення звичайної солі. Стоит отметить, что даже в приложениях доставки магазинов «Пятерочка», «Лента», «Магнит», «Метро» есть соль в коробочках, либо пластиковые упаковки стоимостью 50-60 рублей за 500 грамм, а привычной соли в полиэтиленовых упаковках нет в наличии. При цьому видання цитує керівника місцевої торгової мережі Темпле Рената Сулейманова, який стверджує, все добре, 2 найбільших постачальника – це росіянське «Руссоль» та українське підприємство, яке журналісти не вказують. І, можливо, через це є логістичні проблеми. Ти вже вкрай подуріли, ви там ракетами все засипаєте, а ми вам сіль маємо везти. Ну і так, не можу не відзначити, логістичними проблемами війну ще не називали. Прям навіть кумедно якось.
Менше з тим, раджу мешканцям усіляких Улан-Удэ, Владіміра і Махачкали походити хоч день-два на тренування по контактному бою. Бо за сіль доведеться добряче помахатись. Мальчик, водочки нам принеси. Мы домой летим. Ага, розігнались. Левова частина з вас тут і лишиться. Домой не собрались. Ну а хто таки доповзе до своїх хуторів, офігіє. Бо, я не знаю, як це навіть сказати, минулого разу, коли ми розповідали, що в Росії в кінотеатрах на повному серйозі почали крутити 20-річної давності «Брат» і «Брат 2», бо західні кінокомпанії звідти повиходили і ніякого нового кіно не буде, я думав, що це все. Це пік. Ні, це був лише розгін. Брати теж скінчені, а показувати щось треба. Тож, за повідомленням Forbes.ru, в кінотеатрах Росії тепер будуть показувати YouTube. Російська мережа кінотеатрів Каро заявила, що покаже на великому екрані відеоблогерів, які втратили заробіток через обмеження монетизації на YouTube. Та й взагалі буде показувати ютубні аплікації. Брянський сайт «Городской» чудово ілюструє цю новину. Мабуть, краще не придумали б навіть ми, не придумали, поки б не дізнались, що першим йде в прокат. Барабанний бій. Підземелля Чікенкарі. Якщо не знаєте, що це, а ви найімовірніше не знаєте, що це нове шоу Гаріка Харламова. Якщо ви не знаєте, хто такий Харламов, то це російський комік. Якщо ви дивуєтесь, як при тому, що відбувається на Росії, ще можна жартувати, то не дивуйтесь. Жартами це складно назвати. Та й виглядає це ось так. Я могу превратить в дубинку ветку можжевельника. Заклинанием дубинка. Дуже смішне шоу. Ідіть лапті в кінотеатри, жиріть своїх блогерів. Іншого все одно не завезуть. А спецефекти, включіть знову відео з вибухами у Білгороді. Чим не Майкл Бей. Enjoy! Роскомнадзор продовжує блокувати місцеві ЗМІ, що допустили відхилення від загальноприйнятої політики партії. За інформацією видання 7 на 7 «Горизонтальна Росія», тільки у березні було заблоковано сайти 2 десятків новинних видань. Ще ряд редакцій припинили роботу через ухвалений закон про кримінальну відповідальність за поширення так званих фейків про спецоперацію. Сейчас страна всерьез закрывается от мира, нагнетается атмосфера борьбы с инакомыслием и нетерпимости к мнениям, отличающимся от спускаемых сверху. Последние оставшиеся независимые медиа блокируются, вводится цензура, опускается новый железный занавес. Інстаграм і Фейсбук під забороною, інтернет-ЗМІ в процесі, кіна немає. Є Харламов в кінотеатрах, але то не рахується. Що лишається? А друковані ЗМІ, газети. Правда там усяка, чи що вони там читають? Це теж питання. Минулого разу ми вже розповідали, що на Росії напряг з папером. Настільки напряг, що в окремих регіонах люди почали продавати чернетки. В Рязані цей відтепер дефіцитний товар здорожчав в 4 рази. Ми зараз говоримо просто про нормальний папір, звичайний, білий. Але тут же почали шукати виходи із ситуації. За повідомленням РЗН-Інфо, на полицях з'явився новий еволюційний папір з позначкою «Еко». Звучить модно, сучасно, молодіжно, типу. Під нехитрим маркетинговим ходом ховається відсутність все тих же імпортних хімічних штук для відбілювання. Тож еко – це коричневе і не дуже якісне російське щось. За даними все того ж локального ЗМІ, місцевим не зайшло. Супертовар продовжує лежати на полицях. З машинами і запчастинами для них на Росії стає все гірше. Ми вже знаємо, що звідти повиходили ледь не всі найбільші виробники і що навіть вікова гордость «Лада» переживає не найкращі часи. Потерпім, вірогідно подумали росіяни, пересяду на автобус, пішки ходитимеш. Омскінформ повідомляє, що ціни на запчастини для громадського транспорту катастрофічно зросли. Водіїв не вистачає, а нові автобуси стали просто недоступні для підприємців. На автобусы иностранного производства уже ощущается дефицит различных запасных частей, а на отечественные автобусы запчасти подорожали минимум в 2 раза. Тож громадський транспорт може стати на Росії дуже навіть лакшері. Уявіть, дорогая, сегодня тот самый день, я прокачу тебя на старом пазике. Гулять так гулять, собирайся. Ох, які ж убогі. Ну як же імпортозаміщення, яким так пишались росіяни? А ніяк. Це не більше ніж пуста оболонка, без адекватного наповнення. Ранее мы заливали импортные масла. Они в 3 раза подорожали, теперь надо переходить на российские аналоги. Но если на импортных маслах мы проходили 20 тысяч километров, то на российских лишь 10-12 тысяч, после чего их нужно менять.
Люксовий одяг, який так люблять саме ці освободітелі, який тепер на Росії доволі проблемно дістати, почнуть доставати через Казахстан. Про це повідомляє видання «Моменти» з Єкатеринбурга. Уявіть, на Росії дорогий шмот буде їхати через Казахстан. Уявили? І це, за даними видання, єдиний надійний варіант нині. Тепер найрадісніше. Проблема в том, что эти лишние 2-3 недели поставки и дороже на 200-250%, цитує видання місцевих. Хотіли СРСР, ось вам СРСР. Достал импортные джинсы, сегодня выбросил позапрошлогоднюю коллекцию Гуччи. Черги, схеми, березки. Щоб талони ввести, взагалі краса була. Видання пише, що є альтернативні шляхи шукати перекупщиків за кордоном, але там купа шахраїв і ще повніша невизначеність із цінами. Ну і на фіналочку смішне. Як і на початку, теж медично-косметологічне. Тайга-інфо, переговоривши з власниками новосибірських приватних клінік, прийшла до приголомшливих висновків. Виявляється, на Росії не виготовляють купу розхідних матеріалів. Та ви що, лікуйтесь з санцепьоками, падлюки. Завести нові матеріали не дозволяють санкції, відсутність бажаючих в Європі та Америці і відсутність налагоджених поставок з Китаю. Головний лікар клініки Санітас Михайло Андрушкевич каже десь таке. У нас дуже велика частка імпортних препаратів, навіть субстанцій Росія не виробляє. Поки що ніхто все це не може оцінити, але частина перекинеться на Китай та Індію. Китайських препаратів я не знаю, індійські постачаються. Знову ж таки, курс долара збільшився приблизно на 30%, відповідно чекайте на таке ж підвищення цін. У нас обладнання у всій країні переважно німецьке, голландське та американське. Дуже проблематично все це підтримувати у справному стані. Лікар каже, фармкомпанії через санкції відкликають препарати. Це, наприклад, зробив той самий Pfizer. Що Москва казала регіонам? Шукати необхідне самостійно. Спасайся, хто може, каже Андрушкевич. Коротше, страждають всі медичні галузі. З нетерпінням чекаємо на момент, коли в російських травматологіях будуть влаштовувати бійки за гіпс чи рентген. Ну, а поки винести в окремий блочок хочу пластичну хірургію. Вдих, видих. Мрію кожної дерев'янської Маші Распутіної цицьки. На Росії тепер теж не дуже й зробиш. Если брать пластическую хирургию, то я слышал от коллег, что импланты подорожали чуть ли не на 200%. На сьогодні це все, а ми вже працюємо над наступними випусками. Нагадаю, що ми щодня виходимо з інформаційними стрімами, а окрім цього розповідаємо про російські фейки і маніпуляції, знаходимо окупантів у мережі, вчимо розрізняти ворожу техніку і періодично говоримо з дуже цікавими спікерами. Тож підпишіться, якщо ще ні. До зустрічі!